Держекоінспектори двічі відбирали проби води для досліджень у річці Серед поблизу Мишковицького спиртзаводу, де загинула риба, розповідає головна спеціалістка Держекоінспекції Ольга Бугальська. Нагадаю, це сталося 27 травня. Про це Суспільному повідомив місцевий житель Віктор. Він відзняв те місце на телефон та виміряв температуру скидів підприємства, які текли у річку. На місце чоловік викликав представників поліції та Держекоінспекції, які зафіксували масову загибель риби. Відбирали 4 проби один раз, в випадок, коли стався в той день. І минулого тижня ще один раз відбирали, теж 4 проби в тих самих місцях. Річка Серед вище даного підприємства Мишковичі, спиртзавод, і річка нижче, це сама водойма. І два витоки. Витік безпосередньо з самого заводу і з полів фільтрації. Чи відстійники, вони їх там називають. Стан води у річці Серед визначали за 15 показниками, каже Ольга Бугальська. Наразі відомі результати аналізу проб води, які відібрали у день загибелі риби. Є в річці перевищення хімічного споживання кисню ХСК і біохімічного споживання кисню БСК-5. Хімічне споживання кисню в річці йде в перевищенні як вище підприємства, так і нижче підприємства, йде в перевищенні в 2,5 раз. Біохімічне споживання БСК-5 теж йде в перевищенні в 5 раз. Зразки води, відібраної у річці Серед та загиблої риби, досліджували фахівці регіональної лабораторії Держпродспоживслужби. Про їх результати розповіла виконувачка обов'язків директора Марія Степанюк. Ми дослідили такі показники, як розчинений кисень, азот амонійний, азот нітратний і азот нітритний. І за одним з показників, це розчинений кисень, при нормі 4 мг на дециметр кубічний, було встановлено, що рівень розчинного кисню у воді, яка поступила, становив в межах від 1,5 до 3,28. Наслідок чого могла відбутися загибель риби. Зразки риб дослідити не вдалося, каже Марія Степанюк. При огляді екземплярів риби, які поступили на дослідження, було встановлено, що дані екземпляри вже піддалися автолізу і гнильному розпаду. Відповідно, будь-які результати випробувань були неможливі. Мабуть, повпливало і температурні режими, так, тому що високі температурні показники вони спровокують пришвидшення гнильного розпаду, розмноження бактерійної мікрофлори, яка спровокує власне процес автолізу. Результати проведених досліджень передали слідчим Нацполіції, каже Марія Степанюк. Те, що однією з причин загибелі риби у річці Серед стало підвищення температури води, розповіла біологиня Галина Гуменюк. Одним із таких ключових факторів, які привело до такої масової загибелі іхтіофауни, це є температура. Оскільки оптимум температурного фактору для іхтіофауни – це приблизно плюс-мінус 18 градусів по Цельсію, а 50 градусів, звичайно, ця температура дуже висока і вже приводить до деструкції білків і до загибелі гідробіочів. Слідство за фактом загибелі риби у річці Серед поблизу Мишковицького спиртозаводу триває, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Ми телефонували директору підприємства Василю Чубанюку, аби отримати коментар. Чоловік не вийшов на зв'язок. Раніше він повідомляв, що підприємство не має стосунку до загибелі риби. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.